Перед новим наступом московитів на Донбасі багато хто каже, що це неможливо, але насправді окупант часто робить те, що не мав би робити, навіть те, що йому не вигідно, тому що вони недооцінюють і зневажають нас. Ми кажемо, що в ряди Збройних сил добровольчих відділів стане значно більше добровольців, ніж в 2014 році. Тарас, доброволець батальйону «Шевкарський». Боргеза, доброволець батальйону «Свята Марія». Бурий, «Свята Марія». Синдикат, добробат «Азов». Ганс, доброволець 72-ї бригади. Пані Оксана, доброволець медичної служби АТО, ОС. Браті і сестри, через кілька років забудуть всю політику всіх президентів, які у нас були, і всіх прем'єр-міністрів. Але чин добровольців найпрекрасніше з того, що стається під небесами. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава!